Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок, тож пора нам поспішати, кличе подорож дзвінок. Давай з тобою пригадаємо, яка погода? Який місяць? Яке число? Скажи, на вулиці тепло чи холодно? Миколаївна, давайте з вами зараз розгадаємо загадку, щоб дізнатися, про що буде тема нашого уроку. Хтось у лузі біля річки загубив барвисті стрічки. Дощик вгледів, підібрав, небеса підперезав. Що це? Правильно, це веселка. Сонечки мої, сьогодні ми будемо спілкуватися про... Знаєте про це природне явище? Дубової дуги. Поглянь, будь ласка, є сонечко. Воно просвічається крізь дощові крапельки, тому що веселка буває тільки після дощика. Пам'ятаємо? Або під час дощику. Світло заломлюється і відбивається з іншої сторони неба, тобто протилежній стороні. І тому ми можемо побачити величезну різнокольорову дугу. Нам тільки здається, що сонячний промінь білого кольору. Насправді він увібрав у собі всі кольори. І побачити цю комбінацію можна тільки тоді, коли є одночасно і дощик, і сонечко. Цікаво, що якщо розглядати веселку з ілюмінатора літака, то вона виглядає замкненим колом. Іноді на небі виникає й додаткова дуга, де кольори вибудовуються у порядку зворотньому до порядку кольорів перший. І в нас з'являються дві дуги, а іноді і три, і чотири. Веселку можна спостерігати навіть у бризках водопаду, морського прибою, але щоразу для цього необхідно, аби сонце було у спостерігача за спиною. Чи доводилось вам бачити справжню веселку? А що ви відчували, коли її бачили? Коли ми бачимо веселку, ми відчуваємо радість, щастя, захоплення. Веселку ще називають райдугою. Скажи, а в які пори року найчастіше буває веселка? Веселка найчастіше буває навесні або улітку. Абсолютно згодна з вами. А після чого з'являється веселка? Ти можеш мені сказати? Правильно, веселка з'являється після дощу або під час дощу. Давай з тобою проведемо маленьке дослідження-спостереження. Як же можна зробити веселку в себе вдома, якщо немає дощика? А просто гарна погода. Дослід перший. Пам'ятаємо, всі досліди вам мають вдома допомагати зробити хтось зі старших або під їхнім наглядом. Для цього вам знадобляться скляночка води приблизно на 3/4 повна, тобто трішечки не доливаючи, білий папір, сонячний. Що ж робимо? Нам потрібно з вами, перше, наповнити склянкою водою приблизно на 3/4 і взяти аркуш білого паперу.
Далі піднести їх до вікна. Утримуйте склянку води просто над папером, обережно тільки, щоб не розлити. Та уважно спостерігайте за тим, що буде відбуватися зі світлом. Зверніть увагу на те, як сонячне світло проходить крізь склянку води, заломлюється і згинається, та утворює різнобарвне зображення на аркуші паперу. Продовжте експеримент та спробуйте тримати склянку води на різних відстанях від паперу і під різними кутами до неї. Поділитися, якими ж результатами ви можете спостерігати і чи зміниться ефект від цього. Подумай, з яких хмар йде дощ? Весною та влітку, коли одночасно світить сонечко і йде дощ, на небі з'являється веселка. Будь ласка, перевір, чи можеш ти бачити веселку тільки тоді, якщо знаходишся між сонцем, а воно має бути позаду. І дощем, він має йти попереду тебе. Веселка буває різною, дуже яскравою або ж блідих кольорів. Це залежить від розміру крапель. Чим вони більші, тим яскравіша веселка. Пригадай і назви всі кольори веселки. Ану, пригадай би їх. Так, фіолетовий, синій, блакитний, ще зелений, жовтий, помаранчевий та червоний. Можеш вдома провести досліди і отримати веселку. Для цього тобі знадобляться скляна глибока миска, ліхтарик, дзеркало, аркуш білого паперу. В миску наливаємо води, на дно покладемо дзеркальце. Натравимо його, на нього світло ліхтарика. Промінчик, який відбивається від дзеркала, спіймає на папері, тобто як сонячного зайчика. Так, і ось і з'явиться на папері вже в нас не сонячний зайчик, а веселка. Спробуй її роздивитися та поглянути, чи має вона усі 7 кольорів. Ось таким чином. Поглянь, будь ласка, якщо в нас є дзеркальце, воно буде у воді, і ми можемо побачити з вами веселку. Пам'ятай, усі досліди роби тільки при батьках або дорослих, або з їхньою допомогою. Веселка з'являється при висвітленні сонцем безлічі водяних крапель, або дощу, або туману. Точніше, сонячне світло преломлюється, відбивається крапельками води. Веселка з'являється не тільки при сонячному освітленні, але й при місячному освітленні. Цікаво, що вогняна веселка, на відміну від звичайної, з'являється лише тоді, коли в небі є перисті хмари, і сонце знаходиться вище 58 градусів над горизонтом. Іноді веселки з'являються і в декількох формах. Чотириразова веселка у природі зустрічається дуже рідко. Чотириразова веселка – це те, про що я казала, коли є перша велика веселка, далі є друга, третя і четверта. Давайте продовжимо речення. Після цього уроку я знаю, що... Дякую за урок, мої хороші! Ви знову впоралися з завданнями нашого уроку. Підпишись на канал, постав лайк. Тобі не важко, мені приємно, адже створюю відео саме для вас. Бувайте, до нової зустрічі!